Руйнівний масштаб. Майже 5 тисяч затоплених будинків. Прорвані дамби. Зруйновані понад 100 кілометрів доріг. Карпатський регіон у великій воді. Подивіться самі разючі кадри повені без коментарів. Далі у випуску ми очікуємо на прямому зв'язку міністра інфраструктури Владислава Криклія. Розпитаємо про усунення наслідків повені. А тим часом прем'єр-міністр Денис Шмигаль сьогодні полетів оцінювати загальну ситуацію і збитки в Карпатському регіоні. Він заявив, на Прикарпаття вирушив перший гелікоптер із гуманітарною допомогою. Аліна Матвійчук, більше про масштаб стихії. Ці кадри з Прикарпаття неподалік міста Яремча сьогодні за лічені години облетіли усю Україну. У мами з двома дітьми у прямому сенсі за кілька секунд з-під ніг пішла земля. Асфальт зім'яло, мов пластилін. Сім'я дивом урятувалася. Там волосся, що дорога. А тут зранку ми їхали. Отут. Це вщент зруйнована дорога теж поблизу Яремча. Тепер замість неї гори каміння і повалені дерева. Потужний потік дощової води, що тече з гори, зніс асфальтований проїзд, відрізавши людей по різні боки шляху. Тікайте звідти! Тікайте, бо траси погнуть! Тікайте, люди добрі! Через постійні дощі ріки виходять із берегів, не витримують ані дороги, ані дамби. У гірських річках вода піднялася до 2 метрів. Затопило і відомий український курорт Буковель. Велика вода у Прикарпатті вже зруйнувала понад 125 кілометрів доріг і 90 мостів. Ще 130 переправ і майже 500 кілометрів автошляхів пошкоджені частково. Через негоду лише на Франківщині більше 5 тисяч будинків підтоплено. 800 людей рятувальники евакуювали і працюють далі. Із затоплених будинків мешканців виносять на руках або забирають спецтехнікою. Ось цю вагітну жінку із місця негоди гелікоптером доправили до лікарів у село, куди повінь не дійшла. Щиро дякую службі порятунку, рятувальникам, прикордонникам, які також мене вивезли на таку велику гору. Через стихію «Укрзалізниця» скасувала усі потяги Карпатами. Івано-Франківські, Коломия готуються зупинити рух вцілілими мостами. Пускатимуть лише спецтранспорт. Місцеві урядники вже підрахували збитків щонайменше на 400 мільйонів. Та це ще не пік лиха. Його очікують саме сьогодні. Через стихію критичної позначки сягнув і Дністер. Шлях на Львів перекритий. Річка Свіча відрізала частину села фактично від іншої частини. На Львівщині вода дісталася 8 населених пунктів. Підтоплено 110 садиб і більше 150 гектарів сільськогосподарських угідь. А у Рівному рясними дощами затопило вулиці, дороги та будинки. Вода подекуди сягала метра, людей та автівки з водяної пастки всю ніч звільняли рятувальники. Аби владнати питання ліквідації наслідків негоди у західних областях, сьогодні туди вирушила комісія із надзвичайних ситуацій на чолі із прем'єр-міністром України. За словами Дениса Шмигаля, повені вже перевищили масштаб 2008 року. Затоплення перевершує той масштаб, який був навіть у 2008 році. Зараз в даний момент затоплена і в Галичі районна лікарня, проводиться евакуація хворих, в тому числі складності є з тим, що ускладнення, з тим, що там є і хворі на коронавірус. Тоді 2008-го затопило понад 40 тисяч будинків із 34 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь, а загальні збитки сягнули більше як 3 мільярдів гривень. Зараз, за словами прем'єра, людей і далі евакуюють та надають гуманітарну допомогу усім постраждалим від негоди. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ.